Розморозити процес обміну заручниками – головне завдання на сьогоднішній тристоронній групі в Мінську. Україна провела верифікацію осіб зі списку бойовиків на обмін, які можуть бути помилувані. Сьогодні ці списки розглянуть на кону умови та призначення дати обміну. Раніше Ірина Геращенко зазначила, що українська сторона готова запропонувати деякі компроміси. Окрім того, у порядку денному засідання питання розмінування та безпеки, а ще низка економічних питань, зокрема постачання Україною води на окуповану територію Луганщини та оплата за це.